бажаю своїй країні, щоб була у неї перемога, і вона була гарною, і щоб швидше закінчилась війна. Я бажаю Україні найшвидшої перемоги і чистого неба. Щоб наша країна була процвітаючою і гарною, і щоб отримали перемогу. Я бажаю, щоб вона перемогла у війні і повернула всі окуповані території. Бажаю миру, щоб українці любили Україну. Щоб наша країна процвітала. Щоб вони гарно вчились і щоб все було добре. Ми змогли іти спокійно в школу і товаришувати, і вчитись гарно. Щоб вони були здорові і щасливі, хорошо вчились, все запоминали, що вчителька каже. Щоб вони гарно вчилися, щоб не боятися сирени і щоб було все мирно і спокійно. Я хочу зустрічатися зі своїми друзями і спокійно гратися з ними. Я бажаю всім діткам, щоб вони, коли війна закінчилась, ходили до школи, хорошо навчалися, сіли за свою парту і спілкувалися зі своєю вчителькою. Гарно вчились в школі, писали гарно, слухали вчителя. Щоб всією родиною були разом, не треба було тікати за кордон від війни. І щоб вони зі своєю сім'єю не розлучались. З днем народженням, країно, зі святом нас усіх. Ми нація єдина, а наша зброя – гумор, сміх. Ми веселі, щирі, добрі, нам не страшні дощ і сніг. Ми веселі і хоробрі, тож зі святом нас усіх. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. З Днем Незалежності! Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття! Не забуваємо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя! Нехай ніхто не повинен, твій земельна рослина, а поти єдина Україна, поти на світі у нас одна. Одна від заходу і до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить, хай народу, бо не поділиться народ. І козаки стрільці січові, за тебе гинули в полях. І в небі сався зір'я, а нам світить на чумацький шлях. Нехай ніхто не повинен, твоїх земельна рослина, поти єдина Україна, поти на світі у нас одна. Живе відвага в Україні, є до незалежності любов. Наш рід величує святини, не шанує колір корогов. Щоб не пропала предків справа, бо ми від роду козаки. Державі Україні слава, героям слава на віки. З днем народу!